Уже втретє у Дніпропетровську прийшла щорічна регіональна науково-практична конференція «Народне мистецтво в умовах сучасного міста». Зустріч митців відбулася у рамках всеукраїнської виставки «Народне мистецтво козацького краю», що проходить у Дніпропетровському будинку мистецтв до 12 листопада. Майстри та майстрині з витинання, вишивки, гончарства, деревообробки, писанкарства, соломоплетіння та інших видів народної творчості зібралися, аби поділитися досвідом та знайти нові шляхи розвитку традиційного мистецтва в Україні. Тема надзвичайно актуальна, вона щороку збирає людей, яким не байдуже те, як ми ідентифікуємо собі себе в цьому світі, яке народне мистецтво ми згадуємо, зберігаємо і намагаємося розвинути. Ми запрошуємо приходити на цю виставку, щоб побачити, щоб не просто знати, що таке є, а брати до вжитку ці речі, купляти або навчатися, намагатися це зробити. Сьогодні у нас на конференції є гості, які виступають з доповідями. Ми будемо шукати нові шляхи, як нам розвивати це мистецтво. У 80-х роках Ольга разом із чоловіком переїхала до Волині. Саме там і надихнулася створювати рушники. Майстриня говорить, її вразили сільські жінки, які, попри велику кількість хатніх клопотів, знаходили часи на вишивання. Тоді Ольга і собі почала вишивати. Зараз її роботи часто можна побачити на всеукраїнських і навіть міжнародних виставках народного мистецтва та вишиваних рушників. Жінка розповідає, що головний ворог українських майстрів – хрестик, адже він насправді прийшов до нас із Європи. Традиційним же для нашого регіону є особливий рушниковий стиль вишивання. Стараємося техніку відшивати, відновити то іменно традиційну українську стару техніку. Обшивається тут стебловий, стебельчатий, причому двосторонній стебельчатий, і внутрішні розділки. Це і є, називається рушниковий шов. Українські майстри стараються якомога активніше розвивати народне мистецтво не тільки кожен у своєму регіоні, але й по всій Україні. Закликають усіх бажаючих долучатися і навчатися відроджувати давньоукраїнські традиції. Марія Козлова, Максим Бедриченко. Новини 9 каналу.